Сано доброго дня, вітаю пане Віталію. Дякую, що ви з нами. Сьогодні будемо говорити про надзвичайно дражливу тему: тему Волині, так яка таким дамокливим мечем висить над і українською і польською історіографіями, яка багато творить політики. Але перед історіографією я би хотів все ж таки поговорити про суспільство. Як обидва суспільства сприймають волинь і в чому різниця? Бо мені видається, що польське суспільство має трішки гомогеннішу позицію щодо Волині, аніж українське. Якщо в 2003 році лише навіть менше половини поляків опитаних поляків стверджували, що вони знають про, про волинські події, що таке. Волинська трагедія Борежь Волинська, «Збродня Волинська, як зараз це називають в Польщі, це було лише трішки не дотягувало навіть до 50 То цьогорічне соціологічне опитування говорить те, що вже більше 80% поляків чітко розуміють і знають, що таке Волинська трагедія. І це уже якби. Така точка, яка дозволяє стверджувати, що для всіх поляків ця тема як мінімум відома, зрозуміла, що ця тема функціонує загалом в польській державі, в польському суспільстві. Давайте державу поки не буде. А якщо ми візьмемо українське суспільство, то тут буде дві суттєвих відмінності, як на мене. Передовсім це те, що значно менший відсоток українців. За останніми опитуваннями знають, що це таке. Тобто це плюс-мінус 50-60%, ми вже навіть не будемо проводити градацію, наскільки добре вони це знають, розуміють, що таке волинська трагедія. І друге, що ще важливіше, якщо в Польщі і в польському суспільстві це є загальнонаціональна проблема. Питання, яке важливе для всього суспільства, всієї держави, то в Україні вона радше до сьогодні є регіональною проблемою. Вона спущена на рівень тих західних областей, західного регіону, у яких зачепило це Україна польське протистояння в роки Другої світової війни. І воно так чи інакше певною мірою можна сказати, дане на відкуп. І місцевій владі, і тому, наскільки місцеве суспільство буде борикатися з пам'ятанням про ці події? Проблема Волині не є проблемою Києва. Якщо проблема Волині є проблемою і питанням Варшави, то в Україні проблема Волині не є питанням і проблемою Києва. Вона є радше проблемою Львова, Луцька. Тих регіонів, в яких зачепила ця трагедія. І це, мені видається, напевне, найважливіша така якби, точка відмінностей. Плюс в польському суспільстві від самого початку була частина, яка особливо гостро про це пам'ятала. Яка, попри те, що вона була насправді не численною? Ми говоримо про так звані красові середовища, тобто тих людей, які є. Або самі, або вже швидше родичі походять з цих наших кресів, так званих. А це ну насправді креси це не тільки українські терени Західної України, Волині, Львівщини, Тернопільщини і так далі, але і Білоруська Литовська Віленщина і так далі, але загалом. І, тобто, ось ці комбат. Кресові і комбатанські середовища, тобто, власне, це ті колишні вояки АК, які так чи інакше напряму були причетні до тих подій, і власне з самого початку цю проблему взяли по суті під свій контроль, стали своєрідними адвокатами і прокурорами того наскільки ця тема правильно звучить. Саме усі кресові середовища. І це відразу так чи інакше позначило певний градус в польському суспільстві. В українському суспільстві ця тема не отримала такого, такого якби, підґрунтя. Тому що ті люди, які навіть очевидно постраждали під час україно-польського протистояння, родини яких загинули під час нападів польських Збройних сил чи інших формувань в роки Другої світової війни вони не, насправді не отримали такого голосу. Бо про це час до часу ми говоримо, але дуже зрідка і фактично якоїсь такої наголошення на пам'ятанні про ці жертви в Україні до певної міри можемо сказати принаймні, цілісної, цілеспрямованої немає, і це знову ж таки те, що вирізняє, якщо ми говоримо е, те, я ту візію волинських подій в українському і польському суспільстві. А вже як на мене, від цього йде дуже багато інших речей. Тут, пані Оксана, ще одна ширша, напевно, теза, так базуючись і на Волині, і не тільки на ній, так виглядає, що Польща як держава історію кладе в основу державної політики. Українська держава історію не кладе. Одна і зараз приклад російсько-української війни нема дуже сильно багато апеляцій до якоїсь там традиційної боротьби з росіянами. Дуже мало їх звучить з вуст наших державних владців. Згідно абсолютно, фактично, це справді перше бо те, що я вже сказала, воно десь похідне. Що у всіх знову ж таки ми можемо тут посилатись навіть не тільки на наші міркування, бо є просто соціологічні опитування. І за тими соціологічними опитуваннями, в Польщі поляки ставлять історію на перше місце при визначенні багатьох параметрів. А в Україні історичні проблеми вони були завжди десь на 10, якщо не на якомусь іншому місці. І це правда. Не випадково наші деякі навіть фактично колеги, коли я власне це говорила, вони казали, що дай Боже, у вас буде теж так само. І це ну, хотілося б вірити, що так буде, тому що ну, є банальні речі, але які якраз сучасні події показують, що вони працюють, що без минулого нема майбутнього історія, яку ми забуваємо, вона просто повертається в ще, більш, ще більшими. Масштабами для того, щоб ми засвоїли ці уроки. І якби, насправді це теж справді, принципова річ. І якщо вже ми заговорили, то відповідно саме тому, зрештою, напевне, треба і сказати, що якраз з цим пов'язана ще інший трошечки вимір, який взаємопов'язаний, насправді, як на мене. Нагадаємо собі, що Польща це країна, суспільство, йде. Одним із перших почало функціонувати і впроваджуватися на рі в практичному і теоретичному вимірі поняття політики пам'яті, історичної політики. Коли фактично від, від того, до яких моментів, аспектів історії залежить сучасний політику. Давайте об'єктивно казати: в Україні політики не настільки залежать від своїх тез щодо минулого. Якщо ми візьмемо численні історичні глянці, яких в Польщі є дуже багато, бо кожен фактично поважаючи себе суспільний тижневик має історичний додаток, то фактично знову ж таки, як мінімум в ювілейному циклі, тобто що 5 років, один номер буде присвячений Волинській трагедії. А це означає, що? Що людина, яка навіть до того не замислювалась, якось собі так проходила повз ідучим магазином, вона зачепиться оком і собі зафіксує цю тему. Рівно ж так само, як зафіксу зафіксована ця тема інших в інших, якби площинах, але це ще інша якби тема до розмов. А тут дуже важлива річ, зрозуміло, чому про Волинь мовчала там 40 років, так чому цей голос не був чутний. Але коли ми говоримо про 90-ті роки в Польщі, то мені видається, що центральним і наріжним каменем цієї трагедії поляки двадцятому столітті була все ж таки катинь так. А пізніше, ну, з початку 2000-х років, з'являється Волинь. От чому відбулася така заміна? Мені видається, що тут треба говорити про декілька таких та, вимірів цієї проблеми. Перша це власне історіографічна і історична наука. Тому що, давайте об'єктивно говорити станом, наприклад, на 50-річчя, тобто це 93-й рік Польща. Суто академічно ще не була готова до гострої такої розмови про Волинь. Нагадаю, що подставова література з, з, з теми Волині, які називають в Польщі видання двотомовик Владислава і Всімашків, батька і доньки, з'явилася в 2000 році. І навіть перше попереднє видання, яке було покладене в основу за авторством того ж самого Владислава Сімашка і його побратима по зброї Юзефа Туровського, воно з'явилося лише в 93-му році. І тоді це видання потрапило насправді, було зустрінето доволі критично професійним колом. Я не скажу, що це був шквал критики, але все одно воно, по-перше, було порівняно не таким об'ємним і фундаментальним суто формально. А по друге, власне, професійні історики вказували на недоліки цього видання. Діалог тоді тільки починався. Нагадаю, що 93-й рік це тільки початок знову ж таки відомих семінарів українських і польських істориків з україно-польських відносин, які вийшли, якби, в обіг під назви важкі питання. Але і тут же відразу виникає, крім такого суто академічного виміру. Як мінімум два практи... декілька тез пов'язаних уже з політичною ситуацією. Чому саме тоді ні, а в 2000-х вже так. Ну, принаймні можна так припускати. 93-й рік це фактично лише початки Незалежної України. І відповідно на той момент знову ж таки це була хвиля того, що варто налагоджувати добрі сусідські відносини з Україною, не зачіпаючи дражливих питань, тим більше, що Україна тільки веде свій якби, шлях незалежної. Звичайно, не можна мати такої дуже ілюзії, що це лише така. Якби ось благосні міркування, бо тут же вони і були пов'язані ще раз і кажу, з тим, що не було якогось фундаменту. Але тим не менше, якби одним з таких міркувань, зрештою це було справді намагалися тривалий час якось не на рівні держави. Політиків не розмухувати ці історичні суперечки максимально коректно на офіційному рівні, наголошую, на офіційному е провадити ось ці міждержавні взаємовідносини, а 2000-й це вже е трішки інша, е якби ситуація. Це вже зміни фактично ситуації всередині польської держави. І коли вже починають працювати знову ж таки ще інші маркування, коли частина політикому вважає, що знову ж таки не варто сваритися з Росією, краще з нею мати знову ж таки добрі економічні відносини і так далі. І відповідно, таким чином, шукаючи якісь такі от вузлові точки пам'яті шукають якісь такі менш ну менш проблематичні з політичної точки, точки зору. зору. Так. Хоча, знову ж таки, треба сказати, що вперше це питання справді виникає в 2002-2003 році, але як мінімум 2008-го, ми можемо говорити, що паритетність на офіційному рівні, вона зберігалася в проблемі Волині. Не можна сказати насправді, що Катинь, Волинь замінила до кінця Катинь, як на мене, все ж таки. Але вона, як мінімум, стала виступати на рівні. З Катиню, як одна з таких точок. І тут мені видається, що, крім всього, це була робота ось цього кресового і комбатанського середовища. Тому що їм вдалося не лише заявити про цю тему в суспільстві, але і заручитися підтримкою проникнути в певні політичні середовища і таким чином лобіювати це питання. на Державному політичному рівні. І е, тут це певний парадокс, але м, насправді десь так воно і вийшло, коли оце формально нечисленне насправді коло за рахунок того, що воно виявилося дуже голосним, доволі діяльним е, воно зуміло якби е, зробити е, цю тему. Своєрідним маркером для політників всередині держави. А відповідно, якби це і стимулювало стим, політиків. стимулювало політиків так чи все частіше звертатися до цієї теми. Скажімо так, тема Катині більше була проговорена до того ж часу, відверто кажучи, в польську, і вона була більш однозначнішою. Більш зрозумілішою для польського суспільства. А Волинь, вона певною мірою, от власне, по тих навіть даних соціологічних, які вже казала, вона показує, що вона порівняно зеволюціонувала і поширилась. І тому може скластися враження, що вона замінила. Хоча, мені видається, вона просто стала одною із, так як Монте Касіно, так як Катинь. От, власне, і Волинь так само. От коли є щоразу річниця Волині 43, так з українського боку лунають такі речі, як те, що українські історики не допрацювали, українські історики помітно менше цікавляться Волинню, аніж польські історики, і чи насправді є такий дисбаланс, така диспропорція у дослідженнях, давайте почнемо від початку тут. Фактично, так чи інакше ми можемо говорити, що перше звернення загалом, вже в такий новітній період, воно було пов'язано з 80-ми роками, коли саме от знову ж таки комбатанське середовище почало збирати інформацію, спогади про волинські події. Поступово почав нагромаджуватися джерельний матеріал. Поступово почали до цієї теми звертатися польські історики, і вже настаном, навіть коли почали відбуватися ось ці семінари, українсько-польські важкі питання, за свідченнями е, тих же самих польських колег, які е, тоді в них приймали участь, справді. В них було враження, що українська сторона не готова роз до розмов на цю тему. Тобто фактично вчених, які займалися би ретельно, щільно цією темою в Україні не було. Це було, можливо, якесь спорадичне таке звернення, пов'язане, наприклад, там, не знаю, з участю в тих же семінарах або з іншими речами, але тим не менше. І станом на 2000 рік, уже коли реально ця тема постала уже в міждержавному, міжнаціональному і в вимірі, і в діалозі національних історіографій польська історіографія насправді вже мала доволі широкі такі ґрунтовні напрацювання, а українська вона тільки значною мірою зустрілася як з певним викликом. Об'єктивно, станом на 2000 рік, у нас, крім монографії, монографії Ігоря Ілюшина, з цієї проблематики фактично нічого не було. Лише в 2000, ну і потім в 2003 році, з'являється монографія Ілюшина, з'являється книга Володимира Сергійчука. Ну, тобто, ну, надзвичайно мало. І потім так само, напевне, справді український історик не настільки, щиро кажучи, звертали увагу на цю тему. В певне виправдання, навіть не виправдання, а поясненням цієї ситуації є не лише бажання чи небажання істориків. Е, тому що зрозуміло, що е, не завжди дослідники, якщо відверто, хочуть е, звертатися до таких непростих тем, в яких є специфіка е, джерельна, та, тому, що, тому що вивчення волинської трагедії так чи інакше, значною мірою базується на свідченнях е, очевидців е, більшою мірою. Але і тим, наскільки ця була тема зактуалізована державою і суспільством, якщо в Польщі вивчення цієї теми стимулювалося і фінансувалося через державні різні проєкти, гранди. Ця тема виявилася одною із таких важливих і ключових для Інституту національної пам'яті Польщі. То в Україні такого державного замовлення на вивчення цієї теми не було і немає. І зрозуміло, що особистими зусиллями поодиноких людей, які Намагаються по одиноких дослідників, які намагаються формувати ось цю українську візію, вивчати, об'єктивно показувати те, що відбувалося в роки Другої світової війни на західноукраїнських землях, воно не може бути співмірним із роботою цілих державних інституцій, які власне своїм завданням мають розробку цієї теми. Тому передовсім треба об'єктивно говорити про, про, про це. Якби, без ось цієї паритетності умов роботи, ну, напевне, складно вимагати від істориків України і Польщі однакового результату. Це не для виправдання знову ж таки, нас, істориків. Чому? Але ось ця ситуація, коли ми так чи інакше справді десь нас доганяємо і мусимо якби, йти до тої вершини, яку вже подолано польськими колегами, при цьому ще і без відповідного державної підтримки. Ну, відповідно, це і складає ось цю ситуацію інакше, тут якби просто-напросто ми іншого просто напевно, не могло би бути пані. Оксано, ви задали про свідчення так. А наскільки усноісторичні свідчення, що поляків, що українців вони можуть бути об'єктивним історичним джерелом в таких подіях, ну які передбачали за ну обопільну ненависть. Насправді, напевно, це дуже важлива теза, почнемо з того, що е, на чому ми якби, чітко ми наголошуємо і що ми хочемо донести, і показати, зокрема, в тому числі через свідчення, що ці події не були односторонніми. Наскільки можна довіряти і наскільки е, однозначними є ці свідчення? А зрозуміло, що ну, передовсім класично ми, як фахові історики, знаємо е, теоретичну базу та, джерелознавства, яке говорить, що е, спогади є дуже таким суб'єктивним джерелом, е, яке може показати доповнити картину, але яка не може бути лише на ньому базувати розуміння цих подій, це очевидно. Але тут треба розуміти декілька речей. Проблема в тому, що фактично на сьогодні і польська і, українська, і польські і українські історики, вони насправді передовсім в основу кладуть саме спогади. А найпроблематичнішим, як на мене, є те, що Дуже важко відбувається верифікація, тобто визначення дійсно оригінальності і правдивості цих спогадів. Таких спроб є дуже небагато. Можемо згадати, наприклад, ту ж саму власне, верифікацію спогадів Ярослава Борщика. Можемо згадати спробу верифікації даних по, здається, тернопільському воєводству е, професора Вроцлавського університету Ярослава Сирника, можливо, ще якісь. Тобто таких спроб небагато. І це насправді, е, мені видається, десь не випадково. Тому що, за великим рахунком, для того, щоб ми змогли повністю верифікувати ситуацію щодо україно польського протистояння в роки Другої світової війни по всьому терену цього протистояння, в цілісну картинку, фактично у нас практично немає паралельних даних, які би дозволили цілісну картинку. Цю. Е, тому що. Е, що може бути альтернативним джерелом так, для верифікації? Дані підпіль українського і польського добре. Але тут відразу, по-перше, знову ж суб'єктивність, бо ці підпілля напряму були причетні. Друге, в цих даних фактично ми не маємо знову ж цілісної картинки. Є сюжети. З приводу окремого населеного пункту є якісь вибіркові цифри, які знову ж таки нічим фактично ну, не підтверджені. Радянські джерела, вони знову ж таки є, але цілісної картинки по всьому терену вони не мають. Передовсім ми говоримо про комісію по воєнну щодо втрат, завданих німецько-фашистськими загарбниками і жертв. Так? Знову ж по деяких населених пунктах районах ми, ми можемо їх використати, бо там є примітки, що це жертви, наприклад, польських або банд, або там якби тих, хто з німцями співпрацював поляк, і так далі. Але в більшості випадків такого уточнення немає. Є просто загальний штамп від рук німецько-фашистських загарбників і щось подібне. Знову ж, цілісної ми не будемо мати картинки. Якщо е, була спроба знову ж таки, щодо якоїсь альтернативного порахунку е, Іваном Патриляком, який спробував е, визначити приблизну кількість, приблизну кількість жертв українських і польських протистояння за рахунок е, власне демографії, коли, взявши за основу кількість населення на цих теренах до війни, він почав відповідно віднімати е, тих, Хто був, наприклад, розстріляний, депортований, а тих же самих там Остарбайтерів, частково тих же самих потім біженців-переселенців, які потім втік, вже втік, опинились на території, наприклад, тієї самої Польщі. Так? Але і знову це будуть відносні цифри, тому що достеменно, наскільки Абсолютно ці цифри відповідають, дуже складно сказати, тому що вони будуть знову ж відносними. І е, ми стикаємося просто з плюс, якщо вже щоб вже закінчити проблема, в тому, що очевидно, що ми мусимо базувати, власне, не те, що ми просто чи не єдиним з більшості випадків джерелом маємо ось цю інформацію. Якщо говоримо про конкретний. Населений пункт. Але і тут ще знову ж таки питання в тому, коли ці свідчення були зібрані. Наприклад, в випадків, більшості випадків це свідчення зібрані не раніше 80-х років, в більшості випадків. І проблема верифікації, вона насправді є надзвичайно складна. І в цьому сенсі дуже цікава поява цьогорічного збірника в Польщі документів. За інформацією польських колег це є свідчення, списані Червоним хрестом, якщо я не помиляюсь, ще в Сорокових руках. Відносно свіжі. Так. Тому от цікаво буде порівняти і подивитися, наскільки вони дають, власне. Збіг інформації, нову інформацію, і так далі. Просто скажімо так, використання, широке використання спогадів, як на мене, виявилося специфікою розгляду волинської трагедії, і істориками, і в суспільстві. Ще одною цікавою характеристикою, власне, Волині в польській стереографії є таке доволі. Ну, позитивна динаміка збільшення жертв, так? Від якоїсь там кількості до зараз там часом говорять і 100, а дехто з політків говорить і про кількасот тисяч, було надії такі якісь маргінальні випадки. І тут, власне, питання цифр. Що каже польська стереографія і що пропонує натомість українська історіографія? Бо ж, наскільки розумію, є якісь абсолютно різні бачення. Проблема чисельності жертв у випадку волинської трагедії, як на мене, Найтака держливіша і водночас наймістифікованіша. Бо фактично ось ці 100 тисяч вони стали частиною волинського міфу, і тут е, треба е, напевне сказати декілька таких знову ж таки е, моментів. З одного боку, це, це той факт, що різні автори, навіть всередині національних історіографій, насправді називають різні цифри. Ви, ви зможете зустріти і, наприклад, ті ж самі польські історіографії, кількість е, 30 і так далі. так? Да? Водночас там можуть бути взагалі нереальні цифри в 500 тисяч. Я нагадаю, що десь в 90-х був власне ось цей такий дискурс, скажімо, навколо цього, коли до нього долучили знову ж таки політика, приписали покійного президента Кравчука, що він цю цифру озвучив, хоча як виявилось, що це неправда, ніхто він цієї цифри не озвучував. Тобто, навіть така цифра була. Поступово вона якось трансформувалася і усталилася в 100, понад 100, і вона вже стала частиною ось цього офіційного міфу. Якщо сьогодні будь-який державний муж в Польщі говорить про волинську трагедію від якогось меншого чиновника до президента Польщі, в його виступі буде обов'язково звучати ось ця цифра. 100 тисяч понад 100 тисяч. Чому, напевне, передовсім, з огляду, на те, щоб закріпити ось це сприйняття як жертви. Хоча ця, це палка на два кінці, тому що за оцією такою формально великою цифрою, виправданою, невиправданою, Губляться реальні людські трагедії. Тому що тоді ми втрачаємо ось ту конкретну людину, яка загинула в роки Другої світової війни. Наскільки ці цифри в нас знову ж таки співвідносяться, дуже складно сказати, тому що передовсім об'єктивно, фактично, знову ж таки, якихось. Паралельних по всьому, по всій території конфлікту паралельних підрахунків не велося. Зараз ми можемо, напевне, говорити про те, що українських і польських авторів розходяться дані щодо Волині, зокрема. От саме щодо Волині, цифри 100% розходяться. Використовуючи фактично, кладучи в основу ту ж саму, той самий принцип, за результатами свідчень опитувань тих, хто жив, хто пережив ті події, ми маємо відповідно польське дослідження, яке не було ніким насправді зверифіковане, Владислава і А, І тут я на цьому наголошу, тим більше, що Зразу ж треба сказати, що це не фахові історики. Ні Владислав, який був вояком АК і е, юристом за освітою, ні його донька Ева, яка за освітою є ветеринаром. Е, вони не є професій, професійними істориками. Але навіть якщо б це були професійні верифікації, ніхто не робив. Ми маємо дані по Волинському воєводству 60 тисяч Всімашків, причому вони складаються з трьох частин. Так? Це ті цифри, це ті ті, це, це ті жертви, які, які встановлені за прізвищами, за іменами. Це ті жертви, про яких достеменно відомо. І ще плюс це те, що в польською звучить «шацуємо», тобто припускаємо. Тобто, це є просто припущення, що їх було набагато більше, ось стільки. Тобто верифікованих третина. А реально верифікованих це є зараз більше 30 тисяч. Так. А З українського боку вертаємося, та наскільки збігаються. Свого часу одним із перших спробу порівняти дані щодо кількості жертв зробив Ярослав Царук. Він це зробив на прикладі Володимирського району, і у нього вийшли до розбіжності доволі суттєві. Я не буду говорити, що там різниця в українських жертвах, здається, в 15 разів, тому, тому що я тут навіть ем, об'єктивно усвідомлюю, що для Владислава Єви весімашки українські жертви були не настільки цікавими. Вони їх... Це не було їхнім завданням зафіксувати українські жертви. Вони до них потрапляли, якщо потрапляли добре, ні, ні, вони спеціально цього не шукали. Але і польські жертви, знову ж, якщо я не помиляюсь, то там різниця в п'ять разів. І рівно так само, коли ми порівняємо дані, які по території Волинського воєводства зібрав уже по всій не Володимирського району, а по території волинського воєводства. Зібрав Іван Пущук, вони знову ж таки будуть відрізнятися в рази. Єдине, що я скажу об'єктивно, при ось цій різниці кількісній, тобто, якщо формальна кількість жертв за цими ж даними вона відрізняється, то якщо накласти на мапу. Які райони постраждали більше, які райони, як, наприклад, Поліські, практично оминуло, майже це протис... ну, там кількість невелика, то тут і польські, і українські дані будуть сходитися. Буде тільки різнитися ось цей масштаб. А те, де це протистояння було найгострішим, буде збігатися. І це дуже важливо, бо мені видається, що ми можемо навіть отут шукати точки, від яких відштовхуватися, і шукати якби якийсь такий ну власне, оці точки дотику, навіть у таких дражливих питаннях. Бо очевидно, що цей міф кількості його використовують. І будуть уже використовувати. І на превеликий жаль, як ми бачимо, навіть усі спроби його десь розвінчати, уже зараз дуже слабко надаються. Тому що знову ж таки, фактично дуже мало поширеними є дані, наприклад, ж, результати досліджень того самого Івана Пуська. Мало відомими є результати спроб ось такого якогось цього, цієї от верифікації накладання, наприклад, тим же самим інститутом української Львівським відділенням Інституту української археографії, коли там створена інтерактивна мапа жертв. Так? І вони погано, я до чого веду, вони. Дуже складно пробиваються не те, що навіть до е, суспільства, а до історії. навіть до фахового академічного середовища. І тут, мабуть, ще й тому, що завжди легше е, подати якусь першу тезу, ніж потім доводити нас е, доганяти, чі, е, Так, ось це от наздоганяти. І Єдине, що я боюсь, що, ну, скажімо, мабуть, справді правильним буде крок і для академічного середовища, і для суспільства, коли ми будемо не рахувати ось ці тисячі, а ми дійсно будемо фіксувати кожне прізвище, чи то українця, чи то поляка, який загинув. Так, і це буде. Бо тут ще, ще одну тезу тільки додам, що ми вже пішли далі. Бо тут, боюсь, ми можемо бор, борикатися з цією проблемою довго ще й з декількох вимірів. По-перше, чим далі, тим менше свідків залишається в живих, відповідно, менше маємо можливості порівняти різні свідчення. А головне, Проблема ще й полягає в тому, а як встановити від чиїх рук в частині випадків загинув той поляк чи, чи та Українка? Бо, крім навіть ми маємо справу з поліцією, шуцманшафтами, які були на німецькій службі. Ми маємо справу з радянською партизанкою, ми маємо з, польськими, під, з польським підпіллям. АК, батальйонами хлопськими і так далі. Ми маємо справу з українським підпіллям і ми маємо просто-напросто з бандитами, елементарними, які просто хотіли використати ситуацію, поживитися або е звести порахунки просто якісь особисті. І як виокремити в кож... Чи... Чи завжди ми можемо це зробити? Ні. І, відповідно, як це рахувати. Тому мені видається неправильнішим, дійсно, просто-напросто, по можливості встановлювати кожне ім'я, кожне прізвище і ну, не маніпулювати просто-напросто ось цими такими загальними цифрами і мірятися, кого більше загинуло поляків чи українців. Якщо говорити власне про контекст, так зокрема хронологічний, то українська історіографія стоїть на тому, що власне шукає причини в Волині ще перед 43 роком, це міжвоєнний період. Богдан Гудь виводиться до 19 століття та контекст Російської імперії, місцевого православ'я, чи готова це сприйняти польська історіографія в такому ширшому контексті? Ну, передовсім давайте почнемо з того, що ця проблема вона є насправді одною з ключових суперечок між істориками України і Польщі. І чим далі, тим більше мені видається, позиція польських істориків стає монолітнішою, і на превеликий жаль, справді. Вони радше хочуть говорити про конкретні події 43-го 44-го року, аніж про загалом контекст україно-польського конфлікту і причини цього конфлікту. Бо якщо ми навіть проаналізуємо те, як і про що передовсім зараз більше пишуть польські історики, то це все ж таки більше ось цей справді витягнутий. Власне, оцей формальний пік цього протистояння. І причому, якщо до певного етапу, ми в польській історіографії мали різні напрямки течії, і частина істориків все ж таки дійсно була схильна більше шукати. Ось ті, не говорити не лише про сам перебіг, а й про причини. То чим далі, то тим більше ми бачимо, що цих розмов про, про причини їх все менше. Радше йде нагромадження матеріалу про конкретні події в конкретному селі. Проблема, коли це почалося та ж сама, наприклад, паросля як точка відліку в польській історіографії. Хоча знову ж таки нагадаю, це не перша точка відліку свого часу такої точкою відліку пробували зробити обірки. Але коли львівський професор покійний Степан Арсентьович Макарчук довів, що до обірок українське підпілля не має жодного відношення, тоді з'явилася паросля як точка відліку, фактично. Тому радше, на превеликий жаль, напевне, розмова зараз є дуже складною, і радше, скажімо так, в цьому на сьогодні ми з польськими колегами, мені видається, навіть більше розійшлись, ніж зблизилися. Аналогічна річ, напевно, що йдеться про організованість дій так, з боку українського підпілля. Володимир Ятрович говорить про селянську війну радше. Так. Богдан Гудь теж говорить про певною мірою прояви Жакерії. Так. Поляки ж говорять про відповідальність УПА, про відповідальність окремих командирів УПА. Ну, Клим Савур, наприклад, тут теж, напевно, що згоден дійдеш. Напевне, бо як мінімум, навіть давайте так, з академічної позиції, волинські е, події дуже добре накладаються в контекст розвитку геноцид стадіс загалом е, в світовому історіографічному просторі. Плюс на фоні якраз того, що ця тема з'явилася, коли були події на Балканах і було дуже добре прижилося поняття етнічних чисток, дуже близьке до геноциду. Тому, очевидно, це дуже велика спокуса вписати волинські події в глобальний тренд. Це раз. Два надзвичайно важливо розуміти, що на сьогодні. Ми маємо уже певну офіційну регламентованість окреслення цих подій польським політиком. Бо коли 2016 року, волинь 43 польським парламентом була однозначно окреслена як людобуйство, як геноцид. Після цього Напевне, поле для маневру, як мінімум, звузилось. І ситуація стала ще ну, більш власне, такою одностайною і більш монолітною ще. Тим більше, що, скажімо так, власне, ось ця позиція окреслення Волинськ, і лині 43, як геноциду, вона дуже добре накладалася на цю таку розмову про злочинність ОУН і УПА не лише і в польському контексті, і в російському контексті. І відповідно ця спроба довести що і показати, що ці події мали організований, а не спонтанний характер. Вони якраз, якраз пов'язані з тим, що. Якби є ось це розуміння і прагнення до окреслення саме як геноциду. Єдине, що тут, напевне, треба сказати, що ми говоримо, власне, скажімо, про екадемічний і суспільний. Та? Тим більше, що це було дуже добре. Бо з самого початку, як названа була книжка, оця, знову ж таки подставова книжка Сімашків? Людобудство, геноцид, тобто до цих подій. Оце окреслення було практично зразу десь запропоноване. Єд... І єдине, щоб не треба путати ось цей суспільне розуміння і використання цього терміну. Причому знову ж таки треба дуже розуміти, що, на превеликий жаль. Як мінімум були з'явилися небезпечні тенденції, коли, от власне, в суспільному просторі на банерах, на якихось там знову ж таки глянцях, почали використовувати українське людобуйство. не людобуйство ОУН і ОПА, а українське людобуйство. тобто ототожнити це з українцями навіть не з формації україн... українських націоналістів, а з українських. Це, це дуже добре прижилося, бо воно від початку так пішло. Але якщо ми говоримо з прав, правової точки зору, то насправді для юристів ці події не є геноцидом. Бо право визначати, що та чи інша подія є геноцидом, має лише відповідна міжнародна судова інстанція, а не парламент. Цього не було, не відбулося. Тому з юридичної точки зору, очевидно, що це якби не є. Пані Оксано. А чи ми можемо в Волині 43 винести? От, власне, поза межі українсько польського конфлікту і глянути на цю ситуацію з порівняння в часі другої стої війни маємо ну схожі конфлікти там серби, хорвати. Поляки литовці, так були якісь конфлікти закладені. Ну і власне, що на тому тлі видно? Напевне, що от якраз цей вихід в ширший контекст він дозволяє побачити по-новому ці події, і фактично беззаперечно. Уникнути частини тих звинувачень, які крайні праві середовища закидають, закидали, закидають в контексті україно польського конфлікту. Бо передовсім, в випадку Волині, ми маємо справу з мікроконфліктом в масштабах макроконфлікту в Другої світової війни. Таких мікроконфліктів в цей період було чимало. І навіть от в нашому регіоні, от ви згадали той же самий литовсько-польський конфлікт, він фактично абсолютно нагадує те, що відбувалося в Україні, між українцями і поляками, абсолютно подібні речі ми спостерігаємо між литовцями і поляками. Єдина, напевне, принципова різниця, це те, що це, це масштаби. Що в Україні ми говоримо про от власне про більшу кількість жертв, про їх, що ми вже згадували в литовському випадку, це буде менше мен, менші е, жертви мирного населення? Що зрештою зрозуміло в багатьох е, з багатьох причин, тому що. Литва менша, відповідно, регіон Вінщини, де він найбільше розгортався, він був специфічний порівняно з нашими територіями, що там був ще більший відсоток поляків і так далі. Тобто кількість там буде менша. Але за своєю природою, ці конфлікти будуть абсолютно подібні. Якщо ми будемо аналізувати причини цих конфліктів, ми там побачимо абсолютно те ж саме все. Тобто певну закладену конфліктність від початків встановлення національної свідомості, коли на цьому дисонансі поляк Литовець, поляк Українець формувалась національна свідомість. Ми там побачимо. Ці численні стереотипи, які формувалися щодо українців, і поляків, литовців і поляків, як в літературі. Ми будемо мати рівно ж ті самі стереотипи, що в Сінкевич вогнем і мечем щодо українців, там йшов в пані Тадеуші щодо литовців, і так далі. Ми будемо мати ці стереотипи загалом в суспільстві. А в, коли того ж самого литовця е, сприймали. Е, був такий вислів, дуже прикметний. Е, що литовець це той поляк, який паз гусей, а, поляк, ну, а поляк це вже той. Той хто. Виріс з того всього. Будемо бачити ось це зневажливе потім ставлення до Литовської держави в міжвоєнний період. Бо власне відмінність була в тому, що українці програли витвільні змагання, а литовцям вдалося ці змагання в за результатами Першої світової війни виграти. Але все одно Литовську державу сприймали як злого карлика. На в польському в польському суспільстві, польському політикумі зрештою, фактично, ця ворожість вона була і в українському, і в польському контексті, тому що українці продовжували боротьбу так чи інакше. Ми дійсно можемо говорити, що це було продовження боротьби за державність. Тим більше, що це були ті ж самі люди, які боролися в 17-му, 21-му, і вони її цю боротьбу просто продовжували. Що ворожість на рівні держав між Литвою і Польщею? Фактично, Литва і Польща це були Литва, це була єдина держава, в якій була оголошена війна між воєнною Польщею, і дипломатичних відносин між Літвою і Польщею в міжвоєнний період дуже тривалий час не було. Поляк, який е, хотів потрапити до Литви, він змушений проходити був спеціальну процедуру, отримувати такий своєрідний тимчасовий паспорт, бо за польським паспортом його в Литву не пропускали. А в роки вже Другої світової війни фактично ми можемо говорити, що а, а, власне, в Литовському контексті це ще все було ускладнено. І чому так було? Це бунт-желіговського. Так званий бунт Желіговського, коли підступом польська держава зайняла Віленщину, а Вільно, Вільнюс для литовців це сакральне місце, як Єрусалим для євреїв. І згідно Конституції Литви в міжвоєнний період столицею була. Був Вільнюс. А реальна столиця була лише тимчасовою. І весь міжвоєнний період це була боротьба за вільнюс. В роки Другої світової війни, фактично, ми можемо бачити, що це розгорілося якраз протистояння між литовським підпіллям і тою ж самою армією краєвою. Тим більше, що там були знову ж таки ті ж самі національні підрозділи на службі в німецькій гітлерівської окупаційної влади. Загалом це реальне протистояння між ними, в якому знову ж таки страждає мирне. Населення і найбільш відомими є взаємне знищення мирного населення в дубінках і глінтішках, відповідно, до якого, до речі, причетний зокрема один з відомих командирів польського підпілля Лупашка Шельонжик. І це теж дуже таке складне питання, тому що для польського суспільства він є героєм. Тим більше він потім за комуністичного режиму був е, арештований і розстріляний, а для литовців він є злочинцем. І один з авторів дуже цікавий вислів сказав, що для Литви АК є тим самим, що для Польщі УПА. І, і в будь-якому випадку, якщо ми побачимо ось подібні абсолютно, події. В контексті е, Литви і Польщі, і те, те, що від то тоді виникає, е, як зникає, наприклад, питання про якусь там вроджену ненависть українців. ненависть українців до поляків. Тим більше, що все це ускладнилося паралелями досвіду українців і литовців, який був дуже подібним. Більш ширшим відомий контекст порівняння з конфліктом на Балканах сербо-хорватський, це, це, це порівняння воно є доволі відомим. В історіографії, фактично, і в польській, і в австрійській, і німецькомовній, це, цей контекст якраз є. І в якраз один з провідних фахівців з цієї теми, наприклад, Польщі Жеґормутика він доволі так детально власне, розписав ось ці хорватсько-сербські паралелі з україно-польським конфліктом. Але тут відразу виникає декілька питань, які дозволяють говорити, що так, цю паралель треба проводити, але вона, можливо, не є настільки однозначною. Банально, щонайменше з тої причини, що в хорватському випадку усташів все ж таки, це нехай була підконтрольна, але держава. І в сербо-хорватському випадку використовувався державний апарат насилля. А в українському випадку такого не було. Я вже не говорю а, про те, ну наскільки про ті взаємовідносини між сербами і хорватами в попередні періоди, коли навіть в міжвоєнний період королівство сербів, хорватів і словенців насправді було державою, яка відстоювала інтереси лише сербської нації, сербської еліти. І, відповідно, знову ж таки, ось ці якісь непорозуміння вони теж нагромаджувалися. Але передовсім це, звичайно, ось цей контекст: наскільки коректним та, державний організацію з державним апаратом накладати на підпільну армію, на підпільну яка організацію, яка держави не мала, і яка фактично. Вела протистояння на декілька фронтів. І, відповідно, тут над, надзвичайно, але і навіть тут ми можемо багато що говорити. В будь-якому випадку, те поле, яке, яке дає нам ось цей ширший контекст, він, воно дозволяє ставити дуже багато ті. Точок і питань, як мінімум, бо знову ж таки воно тоді дозволяє, наприклад, показати і уникати якоїсь однобічності або подвійних стандартів. Я вже щоб інші, інші не згадувати, я вже згадала за того Лопашку Шельонжика, який є ну, злочинцем для литовців насправді, тому що саме його підрозділ знищив мирних мешканців тоді, в контексті литовсько-польського конфлікту. Але в Польщі він є нагороджений величезною кількістю нагород. Він був перепохований. З усіма почистями за участю президента Польщі Дуди на Варшавських Повонсках. І тоді виникає питання: якщо ви шануєте свого командира, свого Підпілля, то чому ви не дозволяєте, нехай можливо, і не таких однозначних вшановувати нам? Оці всі звинувачення з приводу е, власне присвоєння свого часу Героя України, Бандері, Шухевичу і так далі. Ну то тоді це якраз а таких прикладів він не один лупашка, там їх багато Власне, політика подвійних стандартів так. і суспільні дискусії, і загалом пам'ятання різних подій. Маємо Волин 43, маємо єдвабне. От власне тут наскільки коректна аналогія щодо пам'ятання або зручне забування. Мені видається ідеальна аналогія, ідеальне порівняння з дуже багатьох причин. Почнемо з формальної. Хронологічно. Проблема Єдвабного теж виникнула не в 90-х, а в 2001 році після появи книжки Яна Гроса сусіди. А я нагадаю: Волинська проблема виникла в 2003. -му. Це формально. тобто виклик. По часу виявився дуже подібним, близьким, і частина навіть польських експертів ствердила, що Волинь чи не є спробою втікти, або якось принаймні виправдатися за єдвабне. Тобто, ось ця, ось ця провина за єдвабне, яку висунули перед польським суспільством. Вона потребувала якогось компенсування, і отакою компенсацією, що, якщо ми і там винні, то перед нами так само винні. Вона, напевне, дуже якби, очевидна була. І там, і там, і проблема єдвабного, і проблема Волині поставила питання жертви і ката. Того, що та сама нація може бути і тим і тим насправді. І це не знайшло такого, скажімо, відгуку, як мінімум, в доброї частини суспільства. Не випадково, коли в 2001 році польський президент вибачався за єдвабне, він це робив з формулюванням, що я вибачаюся від себе і від імені тих поляків, які відчувають провину. Ну тобто дискусія була надзвичайно гострою, і велика частина польського суспільства не прийняла цієї провини. І тут так само знову ж таки, так чи інакше, і проблема єдвабного ставить питання подвійних стандартів. Тому що якщо в, Украї... в україно-польському волинському випадку є спроба однозначного такого перекладання провини на українське підпілля, на організацію українських націоналістів висування їх як на перший план, як винуватців, то у випадку єдвабного в тому самому польському суспільстві час до часу звучить е, теза, то німці зготували людям танльос. Тобто це німці винні в такій долі, а за великим рахунком. Це ті ж самі подвійні стандарти. Бо якщо ми знову ж таки звернемося до певних юридичних канонів, то е, із моральної точки зору, в даному і із оцих юридичних канонів, все ж таки передовсім юридичну відповідальність будуть нести гітлерівська окупаційна влада. Бо за все, що відбувається на окупованій території, відпува... відповідає окупант. А тут, власне, в одному випадку, якби ця теза працює, в іншому не дуже. Фактично, єдвабне і Волинь стали передовсім, чому їх можна порівнювати, бо вони стали моральними викликами для українського і для польського суспільства. Викликами, які дуже складно пропрацьовуються, з викликами, які складно. Знову ж таки приживаються, які складно, якби стають нормою, то те ж саме, єдбавно, от власне дуже добре показує цю складність та, прийняття таких проблем в суспільстві. А якщо от власне тоді на початку 2000-х, той же самий інститут національної пам'яті. Фактично, за результатами свого розслідування чітко визначив провину польських співмешканців трагедії Єдвабного і там інших населених пунктів, то згодом поновне слідство уже такої однозначної тези не дало. Я вже... І це дуже теж прикметно. І, і, якби це фактично показ того, наскільки подібні теми є надзвичайно да, важливими викликами для суспільств і є надзвичайно складними домашніми завданнями. Власне про домашнє завдання так видавалося, що російсько українська війна і таке оновлене оновлене ставлення українців до поляків навпаки, воно дасть можливість подолати волинь 43 але в цьому році ну, з боку польських владців звучали теж неоднозначні заяви історичного гатунку. І тут, власне, треба зрозуміти, що це Це є інструмент для того, аби не загубити своє на виборах до Сейму, чи знову ж таки це є така вже задавна традиція, де українців завжди будуть винуваті, навіть якщо вони будуть вибачатись. Передовсім, напевно, треба сказати, що дійсно оця... Гаряча фаза війни, вона створила нову геополітичну реальність, і це правда. І в оцій новій геополітичній реальності е, наше завдання навіть при всіх таких, скажімо, е, спотиканнях, е, цей шанс не згубити. Бо російсько-українська війна насправді дала нам карт-бланш для того, щоб ми так чи інакше ось ці війни пам'яті, як мінімум, припинили. Зрозуміло, що це не просто. Зрозуміло, що це якби. Однозначно з великими такими проблемами буксуванням, але я ну, хочу вірити, що цей шанс мене втратив. Що стосується зарошньої, то так особливо на початках, в 22-му році, взагалі було якесь таке сподівання, що ця тема, я не скажу, що в мене була ілюзія, що її забудуть. Але що її все одно плюс-мінус, десь відкладуть в, в шуфляду. Тим більше, що, за свідченнями того ж самого різних польських експертів, польське суспільство дійсно почало бути більш готовим сприйняти іншу, іншу правду, скажімо так, ніж Власне, та, яка зазвичай звучала. мені видається, що тут є декілька моментів, бо справді наближення виборів однозначно вісить над політиками, і не треба мати ілюзії, що політики не будуть використовувати якийсь інструмент з міркування якоїсь там, не знаю, моралі чи високих цілей. Це, якби, мені видається, мало ймовірним апріорі. Тому, очевидно, що наближення виборів воно однозначно вплинуло на плюс, як воно наклалося на традиційний ювілейний цикл. 80 Вісімдесяту річницю. Тому зрозуміло, що до цієї теми. Зверталися і будуть звертатися. Тим більше, що, перепрошую, право і справедливість фактично цю тему поставила як одну з наріжних своєму, власне, у цьому історичному програмному контексті. І вже градус закладений, наприклад, тим же самим визнанням геноциду і встановленням дня вшанування жертв Волинської трагедії 11 липня не можна його вже не можна навіть якби політика хотіла, вони вже його не можуть зменшити. І це оце, оце той глухий кут, який власне вони себе загнали, тому що с е, при всьому навіть бажанні вони вже його не можуть зменшити і не тільки піс. І не тільки загалом політика, а піс просто апріорі, тому що він більш орієнтований на праві сили, тому я про нього передовсім говорю. Плюс треба ж розуміти, що ця тема і в розгортанні з власне тому, щоб ця тема залишалася дражливою, зацікавлена та сама російська сторона. Вона цю тему використовувала від початку російсько-української війни в 2014 році дуже активно. Ну і зараз ніхто їй не боронить робити вкиди. І тим більше, що сама ситуація вона десь полегшує цю справу, тому що збільшення відсотку українців серед польського суспільства вона насправді теж провокує якусь більшу частину особистого досвіду, можливо, не, не завжди позитового. вдалого. Так. Тому, якби тут однозначно що це цілком логічно і не можна розраховувати, якби на те, що цю тему не будуть використовувати. Інше питання зрозуміти справді наскільки ця тема буде надактивно використовувана, і як вона вплине на міждержавні відносини. Слава Богу, станом вже на сьогодні ми можемо казати, що. Найгіршого вдалося уникнути на державному рівні. А при тому, навіть що частина політиків і, так, і то доволі багато, це і Моровецький, і Салін. А я вже мовчу про скандальну заяву речника МЗС що Лукаша Єсіни, після чого він був завішений. До речі, в посаді, я так розумію, що наразі відпустці перебуває. Ну принаймні, не знаю наскільки ще він там довго в цій відпустці буде перебувати. То вже ми мене про те, але принаймні. так при всіх цих якби заявах. Це не спровокувало конфлікту на державному рівні. Вдалося спокійно пройти ось це 80-річчя, спільно вшанувати всі жертви україно-польського протистояння. При цьому я зразу скажу, що насправді не те, що навіть частина суспільства, але навіть частина фахівців. Цим формулюванням була незадоволена в Польщі, тому що це в їх розумінні прийняття української рації. От і все. Але отут чому я кажу, що важливо, тобто, ми цей момент пройшли насправді вдало. Можна так вже говорити. І тут ще важливо працювати далі, щоб ми далі мали можливість уже не лише на державному, але й на суспільному рівні проходити ось такі шторми все більш комфортно. Що я маю на увазі? Бо Ну, насправді давайте казати, будь-яке розуміння і візія подій, тим пам'ятання, воно, як мінімум, має ну, фактично десь три виміри: особистий, суспільний і державний. Найпростіше тримати цей офіційний рівень, тому що тут залежить від волі і розуму високопосадовців, наскільки вони є власне, державними мужами. А не якимись кон'юнктурними політиками. А ось рівень суспільний він складніший. А власне, зараз ми маємо. Мені видається чітко говорити про те, що так ми мусимо продовжувати розмову на цю тему, якщо вона є настільки держливою. Але. Над, над важливим не змушувати ні одну, ні другу сторону до прийняття чиєїсь рації. Навіть, умовно кажучи, певною мірою, ми повинні зрозуміти, що на цьому етапі, мені видається, ми маємо не стільки шукати правди і спільну і точок дотику, скільки практики. Того, що ми приймаємо, що кожна зі сторін має своє бачення тих подій, але воно не заважає нашій сучасній співпраці, ми за це просто-напросто не сваримось і одне одного не змушуємо. Мені видається, що на цьому етапі це найправильніше, тому що однозначно е, е, на сьогодні складно буде дійти до якоїсь е, одної, одного бачення. Тому що фактично е, можна казати, що це, це ті компроміси, на які наразі, напевне, не піде ні одна, ні друга сторона. бо Польська сторона не піде через те, що є її вже якесь певне бачення, пам'ятання волинських подій, від якого вона вже не відмовиться. Українська, тому що вона буде сприймати це як чергове приниження, чергову поступку. І тут важливо не зайти в орбіту ось цих постійних пробачень. І це дуже добре, що ми в неї не зайшли постійних вибачень. Тому що ми не можемо узалежнити, наприклад, дуже важливу, неймовірно грандіозну. І за це ми справді не перестанемо дякувати нашим сусідам підтримку спочатку гарячої фази війни. Бо те плече, яке підставила і підставляє Польща в нашій боротьбі з росіянами, є просто надважливою. Але узалежнювати цю підтримку від наших поступок в історичних питаннях, це ота дорога до Нікант, про яку свого часу писали Шота і Щеснік. Та? Це абсолютно дорога в нікуди. Бо е, розмова і діалог може бути відбуватися лише на партнерських засадах. Не може хтось бути вищий, хтось менше вартісніший. Це тоді не діалог. Злочинцями хтось лише жертвою. Пані Оксана, сподіваюся, що така мудра позиція, так, вона стане запорукою успішного співжиття України і Польщі, і війни пам'яті вони залишиться минулому. Дякую. Вам. Дякуємо. Пані Оксано, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Міф волинської трагедії. Ключова подія, яка змінила хід української історії. Круте. А хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому? А про нього ми знаємо або зовсім мало, або геть нічого не знаємо? Петлюра Продовжіть, будь ласка, фразу Історія важлива тому, що тому що вона визначає майбутнє. За Володимиром Воничанком українську історії неможливо шати без брому. От наскільки стереотип нації жертви визначає нас сьогодні? Сподіваюсь, ми його позбуваємось.